Доброго дня, мене звати Олександра. На жаль, так сталося, що коли почалась війна, вона почалась саме з території, де знаходиться мій дім. Ми жили раніше в Запорізькій області Пологівського району село Нове. Війна до нас прийшла 26 лютого 2022 року. День був звичайний, але звичайно, що всі були вже на нервах, бо новини передавали, що Мелітополь уже під окупацією. На жаль, під окупацією ми прожили 9 місяців, бо не було матеріальної можливості виїхати. Але нарешті нам це вдалося. Шкода, звичайно, що наш будинок постраждав від вибухової хвилі. Я додам фото під відео. Моя дитина до сих пір вночі плаче, прокидається, і коли чує якісь звуки на дворі, вона вважає, що це вибухи. Нам потрібна допомога переважно з речами, з їжею, з засобами особистої гігієни. Оскільки моїй дитині майже 8 років, вона ходить тут вже в школу в місті Павлограді Дніпропетровської області, і потрібна канцелярія, портфелі, ручки, маркери, все для школи, книжки. Ми знімаємо тут оселю, однокімнатну квартиру, і гроші, які нам дає наша держава як тимчасово переселених особам, у нас йдуть на оплату житла, на оренду та комунальні послуги. Я вважаю, що майбутнє для України тільки одне. Все має бути Україна. Ми маємо повернути свої території. Це навіть не обговорюється. Найстрашніше для мене – це жити під окупацією і що все ж таки російські агресори підуть далі, ніж зараз окуповані території. Все буде Україна. Ми надіємося на це і чекаємо тільки перемоги.